Поліпропіленова система труб є найпопулярнішою в Україні. Виробників таких труб та фітингів безліч, і ззовні вони дуже схожі одне на одного. Але різниця є. В цьому відео я порівняю поліпропіленові фітинги 17 різних торгових марок. Мене звати Євгеній Семенчук, ставте лайк, підписуйтесь і поїхали! В якості порівняльного фітинга була залучена поліпропіленова муфта із зовнішнім різьбленням 20 на півдюйма. А саме порівняння було розбито на 6 блоків. Кожен блок має певну кількість балів. І в кожному блоці бренду буде нараховуватись відповідна кількість балів. І в кінці відео я зроблю загальний рейтинг, ми побачимо, хто краще. Все просто. Перша категорія порівняння – технічні параметри. Туди входять такі параметри: максимальна робоча температура, номінальний тиск, матеріал закладної деталі, гарантійний термін і країна виробництва. Звичайно, що країна виробництва на якість не впливає, проте все одно корисно для ознайомлення. Температура. Тут всі зразки мають приблизно однакові значення максимальної температури 90 до 95 градусів. Тиск. Тут ситуація трошки інша. Дві групи з тиском 20 та 25 бар. Чим більший тиск витримує фітинг, тим, звичайно, краще. Матеріал закладної деталі. На жаль, далеко не всі бренди вказують цю інформацію у своїй технічній документації. З тих даних, що мені вдалося знайти, найкращу марку латуні CW617N використовують бренди REFTEC, FADO та ESG Plast. Гарантія на поліпропіленові фітинги. Цей показник важливий, оскільки гарантія показує, хоч і теоретично, розмір відповідальності бренду за власну продукцію. Тут лідером є ESG Plast, що дає гарантію у розмірі 15 років. Далі 13 брендів із гарантією 10 років. REFTEC ASCO по 7 років, FADO 5 років. У цьому пункті буде 3 групи даних: вага за паспортом, вага фактична, вага закладної деталі. Вага фітингу важлива, тому що показує матеріаломісткість виробу. В таблиці вказана вага за паспортом та фактична, щоб була змога порівняти. І якщо різниця між цими значеннями більше 3-4% в меншу сторону, то це не добре. Адже в такому разі ми маємо факт заниження ваги свідоме з боку виробника або відхилення виробничого процесу від технічних параметрів, що вказує в свою чергу на недостатній контроль якості на виробництві. Загальна фактична вага фітингу найбільша у Interplast та Canterm. Найбільша вага закладної деталі у Interplast, Pipelife, Blue Ocean та EcoPlastic. Зверну увагу на такі фітинги, як Berke, Firat, FADO. У них різниця між паспортною та фактичною вагою становить понад 10% в меншу сторону. Поліпропіленова муфта із різьбленням – це комбінований фітинг. Він виробляється з двох матеріалів – це поліпропілену і металу. Металевою частиною є закладна деталь. Про внутрішню частину я розповім в іншому розділі, а зараз поговоримо про зовнішню, про різьбу. Для захисту від зовнішньої корозії на різьблення наноситься захисне покриття із нікелю. Для кращого щеплення ущільнювальних матеріалів з різьбленням на ній наноситься насічка. Якщо фітинг має обидва ці елементи, це однозначно плюс. Також важливо, скільки витків на різьбленні поліпропіленового фітингу. Чим більше витків, тим краще буде з'єднання з відповідним різьбленням. Найбільша кількість витків різьблення у EcoPlastic, Pipelife, ESG Plast, Thermalliance, REFTEC та Interplast по 7 витків. Закладна деталь – найбільш важлива частина комбінованого поліпропіленового фітингу, тому що вона напряму впливає на надійність всього виробу. Є дві найчастіші проблеми, які можуть статися із поліпропіленовим фітингом під час монтажу або експлуатації. Це прокручування закладної деталі в тілі фітинга або виривання закладної деталі. При розробці дизайну такого фітинга виробники повинні мінімізувати можливість виникнення таких проблем. Тому, якщо ми подивимося на конструкцію закладних деталей, побачимо безліч різних рішень. Їх можна порівнювати за наступними критеріями: захист від прокручування, захист від виривання, наявність ущільнювача, внутрішній затвор, довжина внутрішньої частини закладної деталі. Закладна деталь у тілі фітингу може прокручуватися. Щоб уникнути цього, на закладній деталі розміщують зубці. Вони можуть розміщуватися на тильній стороні або збоку. Зубців на тильній частині може бути у кількості від 3 штук і більше. У закладної від Pipelife вони розташовані збоку у кількості 30 штук, у REFTEC на тиловій частині і їх 8. Також захистом є насічка, що розміщується збоку. Вона є у Interplast, Thermalliance та EcoPlastic. До речі, фітинги останніх двох брендів практично ідентичні. Рішенням захисту від виривання є внесення в конструкцію з внутрішнього затвора або кільцевих борозен. Затвор розміщується зсередини, а борозни ззовні. Чим більше борозен і чим вони глибші, тим краще буде захист від виривання. Найбільша кількість борозен у Calde та Berke – по 4.
Наявність ущільнювача закладної деталі збільшує загальний рівень захисту фітингу. Якщо фітинг з якоїсь причини починає протікати, то ущільнювач може загальмувати витік води або взагалі на деякий час зупинити його. Такий ущільнювач має фітинг Фірат. Якщо фітинг прокрутився і вода почала пробивати собі шлях під закладною деталлю, то важливим стає довжина тіла без різьблення. Фактично це шлях, який має подолати вода для виходу назовні. І чим більше ця довжина, тим більше часу для усунення причин витоку. Цей показник кращий у Interplast, Pipelife, Ecoplastic. Підсумовуючи, можна сказати, що найкращі закладні деталі у Interplast та Ecoplastic. В цьому блоці я виділив 5 параметрів порівняння. Товщина роздробу, зовнішній діаметр тіла, товщина різьблення, товщина внутрішньої частини закладної деталі, прохідний переріз. Зовнішній діаметр поліпропиленового фітингу важливий під час монтажу. Чим менше розмір тіла фітингу, тим краще, тим простіше його розміщати навіть у труднодоступних місцях. Товщина різьблення найбільша у ASG Plast, Thermalliance, Ecoplastic, Interplast. Прохідний переріз впливає на гідравлічний опір системи. Чим прохідний переріз більший, тим опір менший, що в цілому краще для системи. І останній параметр – товщина внутрішньої частини. Тут я вимірював найменшу товщину стінки закладної деталі. Тут лідери ASG Plast, Interplast, ASCO. Хочу звернути увагу ще на один момент. При розрізі фітингів я виявив порожнини у корпусі. Наявність таких порожнин може негативно позначитися на фітинг під час експлуатації. Такий фітинг схильний до деструкції та витримує менше навантаження. І останній блок – дизайн. Тут я виділив 3 моменти. Наявність технічної інформації на корпусі фітинга, наявність направляючих монтажу, наявність граней. Всі ці моменти безпосередньо на якість виробу не впливають, але важливі під час монтажу та експлуатації. Направляючі на фітинг допомагають відцентрувати трубу та фітинг при з'єднанні. Грані полегшують захоплення фітинга при монтажу. Окремо виділю поліпропіленовий фітинг Raftec, у нього на корпусі розміщений штрих-код, що є дуже зручно для продажу та складської логістики. Ну а тепер підбиваємо підсумки. В топ-5 поліпропіленових фітингів ввійшли Interplast, Ecoplastic, Pipelife, Canterm та ASG. В топ-10 ще увійшли Thermalliance, Blue Ocean, Raftec, Pravtech, Calder. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!